хотів би перш за все зупинитися на таких справах. У нас критична інфраструктура працює без змін. Звичайно, топ-тема сьогодні – графіки червоних відключень, графіки жовтих відключень, зелених відключень. Сьогодні ми цей тиждень живемо по червоним графікам. Я хочу подякувати енергетикам в зв'язку з тим, що є можливість вночі вмикають нам освітлення. Сьогодні, зокрема, з 12 до 6 не було відімкнення електроенергії. Так само у нас по графікам працюють котельні, деякі в місті, більшість в місті працюють по графікам. Так само у нас працює водопостачальне і комунальне підприємство по вивезенню сміття. Дякую енергетикам, що у нас забезпечують критичну інфраструктуру, зокрема по водопостачанню і водовідведенню. У нас цілодобово є вода, крім верхніх поверхів і крім деяких мікрорайонів міста, де ми не завершили ще подачу цілодобового водопостачання. У нас цілодобово працює водовідведення, це саме головне, тому що екологічна катастрофа може бути, якщо у нас не буде працювати водовідведення. Сьогодні ми бачимо, вчора активно активізувався ворог і сьогодні, часті повітряні тривоги у нас в місті і, зокрема, по Україні. Тому прошу всіх убезпечуватися. Ніхто не відміняв правила забезпечення під час повітряних тривог. По водопостачанню, водовідведенню питань немає, вода подається, водовідведення також здійснюється. По теплопостачанню, як я сказав, працюємо згідно графіків, наганяємо температурний режим. Звичайно, в деяких приміщеннях, в деяких оселях прохолодно, тому що не встигає там котельня розігрітися за 2 години, а за 4 години ми відбувається вимкнення електроенергії, тому що сьогодні живемо по червоним графікам. Щодо запитань під прямим ефіром, хотів би з приводу прибирання контейнерних майданчиків, це вже топ, скажімо так, давно задається це питання. Комунальне підприємство «Комунальник» здійснює вивезення побутових відходів щоденно, згідно графіку вивезення контейнерних майданчиків по місту. Великогабаритне сміття здійснюється згідно графіку або накопичення великогабаритного сміття. Звинувачувати чи комунальне підприємство, чи міську раду в тому, що на контейнерних майданчиках накопичується великогабаритне сміття, я б не звинувачував би, тому що люди, перш за все, створюють сміття на великогабаритне сміття на контейнерних майданчиках, тому ми його вивозимо. Нехай краще буде це на контейнерних майданчиках, ніж по всьому місту великогабаритне сміття. З приводу роздільного збору сміття, дійсно, у нас не повністю здійснюється роздільний збір сміття. Ми сьогодні здійснюємо тільки роздільний збір сміття по пластику. Але сьогодні, враховуючи стан в країні, стан в державі, стан в місті, задавати питання по роздільному збору сміттів, скла, папіру, я думаю, це не саме головне, що у нас проходить в місті і проходить в країні. Сьогодні саме головне – це перемога, сьогодні саме головне – це підтримка Збройних сил України. Ми будемо і надалі міським бюджетом, надалі громадою підтримувати Збройні сили України заради нашої перемоги, тому навіть не хочу зупинятися на цій темі. З приводу місць загального користування я вже неодноразово наголошував по місцям загального користування. З приводу підняття плати за сміття було роз'яснення і комунального підприємства. У нас підвищилися норми, скажімо так, норми по сміттю. Тому, будь ласка, зверніть увагу, за відповідними роз'ясненнями ви можете звернутися в управління житлово-комунального господарства, щоб потім мене не звинувачували в тому, що я щось не те відповів, або в комунальне підприємство «Комунальник», вам будуть надані відповідні документи. Тому, будь ласка, звертайтесь, обов'язково роз'яснення будуть надані. Питання в коментарях щодо метрології. В Черкасах їх є 3. А коли в Смілі буде метрологічна лабораторія? Метрологія. В Черкасах дійсно є метрологічна служба, державна метрологічна служба, яка здійснює метрологію, яка сміляни можуть користуватися державною метрологічною службою. Створювати метрологію для Сміли або в Смілі – це не відповідальність органу місцевого самоврядування. Є державна метрологія, з якою співпрацює наше комунальне підприємство «Водгєво», з якою співпрацює наше комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго». Плодити і створювати органи або відповідні структури для того, щоб, вибачте мене,
задовольнити бажання одного із мешканців міста, я не рахую за доцільним. Якщо потрібно буде і необхідно було створення в Смілі метрологічної служби, я думаю, на державному рівні державна метрологічна служба створила б не тільки обласну, але й регіональну і місцеву службу метрологічної служби. Оскільки я думаю, що не потрібно метрологічній службі, у нас до Черкас не таке відповідне рішення, і для чого створювати метрологічну службу в місті Смілі? Скажіть мені, будь ласка, я хотів би просто почути, щоб вона була, окей, є в Черкасах метрологічна служба, давайте створимо в Смілі, будемо її фінансувати з міського бюджету, потім ви будете задавати питання, а нафіга використовуєте кошти з міського бюджету для метрологічної служби. Тому, будь ласка, ну я розумію, що в кожного є свої побажання, роздільний збір сміття, метрологічна служба, чистка річки Тясмини, багато-багато чого. Шановні, у нас війна йде. Слава Збройним силам України! Дякуємо їм за мир, за спокій, за те, що вони тримають фронт, за те, що борються з агресором, за те, що воюють з агресором, за те, що ми живемо в спокійній, мирній Смілі, в спокійній, мирній Черкащині. Я дякую традиційно Збройним силам України, дякую енергетикам за те, що забезпечують. Так, дійсно тяжко, не всім влаштовує графіки 4 через 2 або графіки аварійних відключень, я всіх розумію, але слава Богу, що у нас є мирний спокій, є мир у нас над головою, світло, ми вже звиклися, ми українці, ми переживемо все, головне, щоб була перемога.